Привіт, дорогі глядачі! І сьогодні ви зможете переглянути відео, яку обв'язку мені зробили для твердопаливного котла тривалого горіння Altep Douyin Plus потужністю 21 кВт. Він є досить габаритний. Висота 1 метр 32 см, ширина 51 см та глибина від дверцят 73 см. Теплообмінник в даному котлі виконаний у формі полиць. Товщина сталі теплообмінника 6 мм. Вага даного котла 340 кг без води. Такий котел має велику топку, глибина 45 см та ширина 32 см. Даний котел буду ставити в окремо збудованому приміщенні. Першим ділом вибиваю в стінах отвори для того, щоб завести труби на подачу і на обратку. Вибиваю 8 дир плюс ще одну під ванною. Саме більше довелося попрацювати це у ванній кімнаті, тому що потрібно було вибити цілий ряд цегли, яка знаходилася під самою ванною. Зварювати труби майстер буде автогеном за допомогою карбіду і кислороду. Ось так виглядає цей процес. Зараз ми врізаємося за допомогою коліна і проводимо трубу на обратку. Уся труба йде до котла під нахилом. Далі довелося видобувати більшу дірку у стіні, для того, щоб за допомогою уже двох колін врізатися в трубу і зробити подачу води. Після чого довелося продовбувати ще більші отвори в стінах, для того, щоб зробити нахил труби до самого котла. І таким чином у мене виходить самотьошна система опалення. Це на випадок, якщо вимкнуть світло і насос не зможе качати воду. А котел, в свою чергу, зможе спокійно працювати. І опалювати будинок. От і все, подача води в котел змонтована. Також встановили запобіжний клапан та механічний регулятор тяги РТ-4. Перед тим, як закріпити запобіжний клапан чи механічний регулятор тяги, чи будь-які інші деталі, у яких є різьба, ми використовували паклю. Речах з цепочкою у регуляторі тяги потрібно встановити так, що він спокійно міг піднімати і опускати заслонку, тобто відкривати і закривати піддувало.
Також встановили розширювальний бак на 24 літри. Усі отвори в стінах замурували та покрасили труби. У наступному відео покажу, яку підставку ми зробили для розширювального бачка. Ну і почнемо монтувати димохід. Дякую всім за перегляд. Бувайте здорові!